Поділля та львівський «Сокіл» змагаються за друге та третє місце у чемпіонаті України з регбі серед команд Суперліги. І знову по воротах будуть пробивати хмельничани. Нам зі Львовом грати 4 гри. Навіть по 4 турах ми можемо 2 виграти, 2 програти. Різниця буде все одно важлива. Тому, звісно, вдома треба старатися якомога більше. При тому, що на даний момент ми готові краще за них. Хто ви лучше їх? Ми ще з турнірної таблиці на 2-му місці, але ще буде сезон тривати аж до осені. Хлопці виклалися на всі 100%. Дякую Хмельницькому, що нас прийняли. Ми їх так само чекаємо у Львові. Ну що не вдалося? Молодий колектив, хлопці грають. Деякі є, що грають по 15-10 років, а є, що по півроку. Є до чого стремитися, є чого навчитися. Перший домашній матч Хмельницьке Поділля виграло у львівського «Сокола» із рахунком 54-3. Наступна зустріч цих команд у рамках чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги відбудеться 26 травня у Львові. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.